Ця війна об'єднала не лише усю Україну, але й засоби масової інформації. З перших днів російського вторгнення медійники згуртувалися у формат єдиних новин, аби донести правду усьому світу. Ці півроку були непростими для журналістів. Перед колективами на окупованих територіях у зоні бойових дій в тилу постали непрості завдання і серйозні виклики. За 6 місяців опору наш телеканал також пройшов цей шлях. Від зміни контенту до боротьби з дезою та кіберзагрозами. Про будні українських ЗМІ в умовах війни у святковий день представники медіа усіх регіонів спілкувались з колективом Нацради на чолі з Ольгою Герасим'юк. Дніпропетровську область представляла Рудана. Сьогоднішня конференція Національної ради була особливо знаковою, попри те, що робочою, але святковою і такою щемною. Виступали колеги з Троценця, з Харкова, з Херсона, з Запоріжжя, розповідали про свої будні і, слухаючи їх, розумієш, що твої проблеми, напевне, набагато менші, ніж ті регіони, яким довелося пережити окупацію, довелося пережити і прильоти по телерадіокомпаніям. Кривий Ріг – прифронтове місто, тож наші знімальні групи також працюють у гарячих точках. Сьогодні Рудана всюди. Наші колеги наближають перемогу і на фронті, і в тилу. Зараз, напевне, певне екзистенціальне питання і для держави, і для медіа – питання жити чи не жити, де ми, українці, обрали слово «жити» і ставимо і поставимо тверду крапку, за що дякуємо щодня нашим Збройним силам України, нашим захисникам. До слова, позивний «Рудана» сьогодні є і на передовій, є наші журналісти, є наші режисери, які на передовій. В одного з них саме позивний «Рудана». Та попри всі труднощі, команда «Рудани» залишається боєздатною одиницею. Кожен на своєму фронті. Робимо все, аби одного ранку прокинутися і зрозуміти – перемога наша. Будь-які виклики – це і можливості насамперед. Стати сильнішими, згуртованішими, загартованішими, набути досвіду. Тож сьогодні побажала і всім колегам медіа у всіх регіонах нашої великої незалежної соборної України. І бажаю всім глядачам пережити це, бажаю перемоги і вітаю з Днем Незалежності. Юлія Вітряк, Євгеній Жулай. Цей день.